Усім привіт! З вами Іван Верстюк та НВ. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що відбувається з президентськими виборами у США, найбільшій економіці світу. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Американські президентські перегони виходять на фінішну пряму. Вже на початку листопада відбудуться вибори, американці віддадуть свої голоси за одного з кандидатів. Від демократичної партії це Джо Байден, колишній віце-президент, від республіканської партії це Дональд Трамп, чинний глава американської держави. Якщо говорити про рейтинги цих політиків, то згідно зі соціологією американського ділового видання Wall Street Journal, попереду Джо Байден. 50% приблизно американців готові підтримати його своїми голосами, в той час як Дональд Трамп має підтримку на рівні 40%. 10% американців досі вагаються і не знають, за кого віддати свій голос. Вони однаково готові на сьогоднішній день проголосувати і за Байдена, і за Трампа. І щоб зрозуміти політичну психологію цих 10% американців, за чиї голоси зараз змагаються кандидати, для них ключовим є економічний напрямок майбутньої американської політики. Тобто, коли вони, ці 10%, будуть робити свій вибір чи в бік Трампа, чи в бік Байдена, вони насамперед думатимуть про те, що їхня політика дасть американській економіці, американському ринку праці, американському корпоративному ринку. Потрібно сказати пару слів про те, як працює виборча система в США під час президентських перегонів. За кожним з американських штатів, відповідно до його населення, закріплена певна кількість виборців. Це електоральна одиниця. Наприклад, великий штат Каліфорнія має 55 виборців, а достатньо невеликий штат Канзас на середньому заході має всього лише 6 виборців. Коли кандидат виграє популярне голосування в Каліфорнії, то він забирає всі 55 голосів виборців з Каліфорнії. Коли він виграє перегони в Канзасі, він забирає 6 голосів. І, відповідно, йде підрахунок того, скільки кожен президентський кандидат отримує голосів оцих виборців, оцих от електоральних одиниць. І саме тому в американській політичній системі трапляється, коли людина може стати президентом, не вигравши фактичної більшості. Саме це трапило в 16-му році, коли Хіларі Клінтон мала більше популярної підтримки, ніж Дональд Трамп, але все одно програла вибори. Британський тижневик «Економіст» склав статистичну модель, щоб підрахувати, хто ж стане майбутнім американським президентом. Він обрахував оцю досить стару і консервативну американську електоральну систему, порахував соціологію, склав цю модель і прийшов до висновку, що Джо Байден з імовірністю в 90% повинен перемогти. Але, звичайно, боротьба триває. Джо Байден найбільш популярний на північно-східному узбережжі США, а також на Заході. Традиційні демократичні штати, такі як Каліфорнія та Нью-Йорк, готові підтримати Байдена. Трамп популярний на півдні та в центрі країни. Консервативні штати задоволені тим, як Байден керує як Трамп керує країною, і готові дати йому ще 4 роки повноважень. Про що зараз сперечаються кандидати? Джо Байден найбільше критикує Трампа за те, як він невдало бореться з коронавірусною кризою. Якщо подивитись на криву кількості захворювань, то в США вона значно гірша, ніж в Євросоюзі. Якщо кількість захворювань в Євросоюзі пішла вниз суттєво приблизно в травні, то американські показники не впали так значуще, і тому можна говорити про те, що Трамп не впорався з завданням припинення поширення коронавірусу. Спершу Трамп взагалі заперечував те, що коронавірус – це загроза, він закликав не думати про це, і лише кілька тижнів після того, як в США були вже сотні хворих, Трамп визнав,
що це проблема. Трамп зараз фокусувався на економічній підтримці американців. Він запустив кілька федеральних програм. Наприклад, кожен американець має право на виплату $1200 на місяць для підтримки його та його сім'ї, якщо в нього недостатньо доходів. А також кожна американська компанія може звернутись до федерального уряду за грішми, аби мати можливість під час кризи виплачувати зарплату своїм працівникам. Джо Байден говорить, що Трамп не правий у тому, що він сконцентрувався лише на економіці. Чому? Тому що в Америці тривають протести на фоні руху Black Lives Matter. Чорні життя мають значення. Буквально цими вихідними продовжились акції протесту в великих містах, наприклад, у Сіетлі. Люди незадоволені. І є всі причини говорити про те, що протести за права афроамериканців продовжуватимуться до самих президентських виборів, і демократичний лідер Джо Байден, звичайно, використовуватиме це для того, щоб посилити свою популярність. Хоча через коронавірусну кризу Джо Байден зараз не проводить великих з'їздів, зустрічей, виступів перед своїм електоратом для того, щоб люди не наражали одне одного на небезпеку. Крім того, в США зараз відродилась ідея репарацій нащадкам жертв рабовласницької системи, яка існувала до 19 століття. Ще в кінці 80-х вперше виникла ця ідея, що федеральний уряд має розрахуватись з тими афроамериканцями, нащадками рабів, які постраждали у своєму житті від знущань рабовласників. І зараз Джо Байден офіційно підтримав цю програму. Вважається, що федеральний уряд мав би вибачитися перед нащадками рабів, а також запропонувати їм фінансову компенсацію. Йдеться приблизно про виплату $300,000 кожному афроамериканцю протягом 10 років. Крім того, Джо Байден постійно звертається до екологічної тематики. Якщо Дональд Трамп спирається на голоси нафтових штатів, такі як Канзас або Техас, то Джо Байден постійно підкреслює, що він за зелений порядок денний, за альтернативну енергетику через те, що відбуваються кліматичні зміни. І тому потрібно зменшити викиди вуглекислого газу, вуглецевих продуктів в атмосферу. Велика помилка Дональда Трампа у зовнішній політиці полягає в тому, що він дуже загострив відносини з Китаєм. Трамп ледь не кожного дня звинувачує Китай у все нових злочинах чи порушеннях, чи відхилення від норм демократії. Крім того, Трамп веде відверту війну з головною технологічною компанією Китаю, компанією Huawei, якій він не дозволяє будувати інфраструктуру для телекомунікаційного зв'язку покоління 5G. Америка спершу заборонила Huawei працювати на своїй території. А зараз Трамп тисне на Євросоюз, щоб він так само відмовився від співпраці з Huawei. І тому Джо Байден, звертаючись до американців, завжди підкреслює, що я виправлю всі ті помилки, які зробив Дональд Трамп. Він обіцяє і налагодити стосунки з Китаєм, щоб не створювати напругу у світовій торгівлі та на світовому ринку інвестицій. І, наприклад, Дональд Трамп заявив про вихід Америки зі світової організації охорони здоров'я через те, що вона нібито неефективно комунікує інформацію про коронавірус. Джо Байден сказав, що Америка повернеться до Всесвітньої організації охорони здоров'я, варто лише йому стати президентом. Кандидати поки що не оголосили, хто будуть їхніми віце-президентами на наступний термін, але найімовірніше Джо Байден візьме когось із жінок-політикинь для дотримання гендерного балансу. В демократичній партії є кілька потужних жінок-лідерок, такі як, наприклад, Елізабет Уоррен, сенаторка штату Масачусетс, чи Камала Херіс, колишній прокурор штату Каліфорнія. Є ще відома лідерка Олександрія Окасіо-Кортес, соціалістка, близька до Берні Сандерса. Але Окасіо-Кортес не для всіх американців є достатньо компромісною фігурою через якісь радикальні заяви,
проти корпоративного світу, проти бізнесу, які вона робить. Буквально цими днями в Конгресі відбудуться слухання перед депутатами американського парламенту. Виступатимуть лідери технологічних компаній Amazon, Facebook, Google та Apple. Американські депутати підозрюють, що вони монополізували технологічний ринок. І тут теж фронт боротьби між республіканцями та Дональдом Трампом і демократами та Джо Байденом. Демократичні виборці чекають, що уряд обмежить діяльність технологічних компаній для того, щоб могли виникати нові гравці на цьому ринку. В той час як республіканці займають традиційно пробізнесовий підхід і кажуть, що Amazon може бути настільки великим, наскільки він хоче. Це саме стосується Фейсбуку, це саме стосується Apple. Компанія Facebook теж потрапила під велику критику через те, що коли Трамп під час піку протестів Black Lives Matter написав пост такого характеру, що коли починаються безпорядки, починається і стрільба, тобто зі сторони правоохоронців. Фейсбук залишив цей пост, не видалив його, на відміну від соцмережі Twitter. І тому великі американські компанії відмовляються рекламувати в соцмережі Фейсбук через те, що, на їх точку зору, Фейсбук ліг під Дональда Трампа. Ось такі проблеми, такий порядок денний зараз на американських президентських перегонах. Весь світ чекає, хто стане лідером американської демократії, лідером найпотужнішої, найтехнологічнішої економіки світу. Вже в листопаді ми дізнаємось, чи це буде Джо Байден, чи це буде Дональд Трамп. А зараз всі країни світу, і Китай, і Євросоюз, африканські країни, південноамериканці, всі чекають, хто ж поведе наступні 4 роки американську державу в майбутнє, враховуючи і теперішню кризу, і враховуючи розчарування в тому, як світ жив у зовнішній політиці останні роки. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соціальні мережі НВ. Будьте з нами, читайте з нас, дивіться нас. З вами був Іван Верстюк та НВ.